В Одеську міську раду проходять 6 політичних сил. Ці дані надав Центр соціологічних досліджень «Соціальна ініціатива». Експерти і волонтери центру провели паралельний підрахунок голосів. За останніми даними підрахунку, 5-відсотковий бар'єр долають «Опозиційна платформа за життя» 24%, «Довіряє ділам» 23,5%, «Слуга народу» 13%, «Європейська солідарність» 11%, «Партія Шарія» 6% і «Українська морська партія» Сергія Ківалова 5,9%. Офіційний результат місцевих виборів в Одеську міську раду обіцяють до кінця тижня.